У Генеральному штабі відзвітували про початок весняного призову. До лав Збройних сил планують взяти майже 19 тисяч юнаків, більше ніж половина служитиме в ЗСУ. Набір триватиме до початку літа. Також в Генштабі зазначили, що року збільшується кількість контрактників. Приміром, у 2018-му на службу відправили 9 тисяч осіб. Продовжити службу за контрактом зголосилися 900 з них. А загалом торік до лав армії прийняли 27 тисяч контрактників. Обговорили на брифінгу і соціальний пакет призовників, зокрема, виплати за час служби. Соціальний пакет, який на сьогоднішній день мають військовослужбовці строкової військової служби, передбачає, по-перше, це виплату грошової допомоги при призові на строкову військову службу у розмірі двох мінімальних заробітних плат. Крім того, стаж проходження строкової військової служби зараховується до загального стажу роботи і дає право на призначення пенсії на пільгових умовах за віком.